Of course, and to be joined by our partners from the EIB. Пан губернатор, пан голова обласної ради, я дуже рада вас вітати сьогодні тут. Я дуже рада, що разом з представником Європейського інвестиційного банку та ПРООН ми можемо бути на сьогоднішній зустрічі. I think the innovation in this partnership is that we work together with you, with the Ministry of Regional Development, but also with different of this administration, supported by the EU delegation, and certainly under this early recovery program funded by EIB. Інновації щодо нашої співпраці в рамках цієї надзвичайної кредитної програми є наша співробітність не тільки з вами, як представником обласної державної адміністрації та обласної ради, а також той факт, що до нас приєдналися і представництво Європейського Союзу в Україні, і наші партнери.